Вітаю всіх! Ви на каналі про розвиток українських сіл та міст. Якщо вам сподобається цей випуск, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Збираємо 1000 переглядів і ми викладаємо новий випуск. Приємного перегляду! У Києві у сквері київських інтелігентів встановили лавки з переробленого пластику. Майстри та майстрині таких сучасних лавиць подбали про те, аби кияни комфортно себе почували, маючи можливість пересувати елементи конструкції. Кожна лавка складається з 12 секторів, які також можна буде встановлювати окремо. Разом вони створюють велику клумбу, в якій можна висаджувати багатолітні рослини. Для створення вуличного об'єкта хотіли використовувати плити з переробленого пластику, але в Києві їх ніхто не виготовляв. Тому компанія заручилася підтримкою організації «Україна без сміття», яка мріяла відкрити майстерню з ресайклінгу і вже мала відповідне обладнання. На Хмельниччині завершили будівництво усіх 30 амбулаторій за програмою «Доступна медицина». Днями новозбудована амбулаторія загальної практики сімейної медицини запрацювала в селі Красноставщина Славутчині. Це останні із 30 амбулаторій, будівництво яких було заплановано в області за рахунок коштів цієї програми. Пацієнтів обслуговуватимуть сімейний лікар та дві медичних сестри. Загалом обслуговуватимуть тут майже 3 тисячі мешканців навколишніх сіл. Зазначається, що амбулаторія забезпечена усім необхідним медичним обладнанням. Також забезпечено доступ до високошвидкісного інтернету для надання телемедичних послуг. Бучанський консультативно-діагностичний центр отримав сучасний мамограф, що допомагає діагностувати рак молочної залози на ранніх стадіях розвитку хвороби. Як повідомляється, апарат придбали за кошти субвенції на соціально-економічний розвиток територій, які були спрямовані на закупівлю цього апарату. Наразі здійснюються пусконалагоджувальні роботи, незабаром обладнання почне слугувати громаді. У Вінниці вагітник з COVID-19 прийматимуть в оновленому гінекологічному відділенні другого пологового будинку. У частині приміщень гінекології зробили ремонт, облаштували операційно-пологові зали, оновили приймальне відділення. Палати одна та двомісні з індивідуальними санвузлами та душовими, до кожної підведений кисень. Задля безпеки окремі входи для медперсоналу та пацієнтів, а також спеціальна система вентиляції. Відділення оснастили додатковим медичним обладнанням. Зокрема, це апарат штучної вентиляції легень високого класу, кисневі концентратори та ліжка-трансформери. У Києві завершили реконструкцію резервуару чистої води. Зазначається, що в резервуарі зберігають 5 тисяч кубометрів очищеної води для подачі в водопровідну мережу. Резервуар збудований 62 роки тому і давно потребував ремонту. Реконструкція підвищить безпеку та герметичність роботи споруди. Гарантійний термін експлуатації оновленого резервуару не менше 50 років. Останній раз капремонт тут проводився майже 20 років тому. Реконструкція потрібна була з багатьох причин. Руйнація конструкцій та обладнання під дією хлору, зношеність огороджень та стінок. Упродовж жовтня та листопада корпорація «Богдан Мотор» здійснила поставку у Харків перших 5 тролейбусів із замовленої партії 49 одиниць. Зазначається, що тролейбуси виготовляються на замовлення харківського комунального підприємства «Тролейбусне депо номер 3» і відразу після прибуття від'їжджають на маршрути, щоб перевозити харків'яни гостей міста. Після того, як будуть поставлені всі 49 тролейбусів, в Харкові буде вже більше 100 тролейбусів «Богдан», оскільки протягом цього і минулого року завод вже поставив для міста 57 одиниць. Тролейбуси придбані за кошти Європейського інвестиційного банку. У Покрові на Дніпропетровщині завершують будівництво дитсадка на 115 малюків. Зазначається, що всі внутрішні роботи вже на фініші, а також облаштування інженерних мереж та благоустрій території. Заклад для дошкільнят зводять державним та обласним коштом. Велика двоповерхова будівля виросла на місці пустиря. Нині підрядники закінчують внутрішні оздоблювальні роботи і укладають плитку. На черзі встановлення сантехніки. Гарячу воду влітку забезпечуватиме бойлер, у зимовий час котельня на альтернативному паливі. Вже встановлені всі міжкімнатні двері та ліфти, зокрема підйомник для дітей з інвалідністю.
В Івано-Франківську готуються відкрити новий корпус католицького ліцею. Будівля повністю зведена, всередині зроблені всі належні умови для того, щоб ліцеїсти могли повноцінно харчуватися, культурно та спортивно розвиватися. Зазначається, що робітники повністю завершили всі оздоблювальні роботи. Шпаклювання, фарбування стін, встановлення підлогового покриття в актовому та спортивному залах і допоміжних приміщеннях. Також змонтували та налаштували слаботочні мережі. Пожежна система, телефонія, система оповіщення та контролю доступу, система відеонагляду, системи доочистки питєвої води та вентиляції. Окрім того, на даху нової споруди встановили сонячну фотовольтажну електростанцію для генерації екологічно чистої електроенергії. Цей проєкт опалення будівлі надзвичайно цінний для нас. Якщо поглянемо на досвід країн Західної Європи, то побачимо, що саме завдяки екологічно чистій електроенергії ми не тільки дбаємо за довкілля, але в скорому майбутньому будемо суттєво економити ресурси. Дуже всім вдячний за підтримку та перегляд. Ще раз нагадую, збираємо 1000 переглядів і ми викладаємо новий випуск. Цікавтесь гарними та позитивними новинами з України. Бажаю всім міцного здоров'я та успіху. До наступного випуску!